Напередодні у Давосі президент України зустрівся з очільником МВФ Крістін Лагард, канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель, а також генсеком ООН Антоніо Гутеррішем. Увечері в українському домі відбулося засідання Національної інвестиційної ради, де Петро Порошенко головував. Його учасники підписали кілька інвестиційних угод, зокрема з американською компанією Horizon Capital. Також домовилися про інвестиції в зелену енергетику з французькими та норвезькими підприємцями. Кожен день, кожен тиждень, кожен місяць в Україну приходять інвестиції. Дуже важливо, що вони приходять з відомими французькими компаніями. Дуже важливо, що вони приходять в таку сферу, як відновлювана енергетика. І дуже важливо, що це доводить ефективність інвестиційної ради при президенті. Коли за одним столом сидять компанії, які мають загальну капіталізацію 1 трильйон доларів, і які частину з цих коштів спрямовують в Україну.